Анна Курілова – мати трьох дітей з інвалідністю, а у сина Макара діагностовано аутизм. Вони приїхали до Миколаївського реабілітаційного центру «Мрія» вперше. А от за допомогою тварин реабілітацію вже проходили. Лошадки їм подобаються дуже. Їм лошадки подобаються більше за батут, за все. Я не знаю, як на дітей впливають лошадки, але діти, от у нас на зоології трошки інше, у нас не ДЦП, у молодшого аутизм. І наш нормальний стан, коли він кричить, падає, і тільки тут, тільки з лошадками, він спокійний, він в такому от стані. І я з ним відпочиваю, і він спокійний. Не знаю, як впливає, але впливає якось. У Діани Хмарської діагностовано ДЦП з пластичною диплегією. Її мати Тетяна каже, що для дорослих дітей у Вознесенську не надають реабілітаційних послуг через відсутність таких центрів. Тому вони намагаються двічі на рік приїжджати до Миколаєва. Говорить, іпотерапія позитивно впливає на дітей з інвалідністю. Коли кінь йде в сам такт, добре впливає на хребет дитини, оскільки у нас в першу чергу порушений опорно-руховий апарат. Мати Максима Толмасова Анастасія каже, відвідують реабілітаційний центр «Мрія» два рази на рік, оскільки проживають у Вознесенському районі. Її дитині діагностовано ДЦП з пластичною диплегією нижніх кінцівок. Дозвілля п'ятирічної дитини не обмежується прогулянками. Чим ти займаєшся? Розкажи. Пазлами займаюся. Пазлами займаюся, так. Да. Чим ще? Чим ще займаєшся? Кажи, що ти любиш робити? Бардак. Бардак. Що ще? Нічого більше. Нічого більше. Подобається кататися? Шина. Як тобі подобається? Як ти кажеш, я ніколи такого не бачив? Вона скаже. Тобі подобається? Скажи. Подобається. Заступник директора клубу «Хорслет» Іван Куси каже, з 2007 року працюють з дітьми з інвалідністю. Цього разу дітей катали «Лада», запряжена у карету, «Баритон» та «Поні Беня». Хочеться цим діткам дарити якусь сказку, от, хочеться щось приємне, приємне давати цим діткам, от, хоч що-небудь в цій житті. А так же, ну, а хто як не ми, не люди, хто? У нас договори з «Мрією», які на четвер, кожен четвер, в три години, от, около трьох годин дня, в парку Побіди ми теж катаємо. Займаємося, вони приходять зі своїми психологами, там уже якби йде реабілітація на конячках. Олександр Гресь, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.